Державна мова введені мовні квоти на телебаченні мінімум 75%. Збільшились мовні квоти на радіо, мінімум 35%. Прийнятий у першому читанні законопроект про мову. Дипломатія ЄС подовжив економічні санкції проти РФ ще на півроку. Трамп подовжив ще на рік дію декількох пакетів санкцій проти РФ, запроваджених Обамою після анексії криму Росією. Конгрес США ухвалив три важливі резолюції щодо України про Голодомор, Північний потік 2 і російську агресію в Кершинській протоці, добилися, щоб Росію не повернули до паре. Економіка і бізнес. Прихід в Україну лоукостера Ранеїр з квитками від 10 євро, прихід в Україну світових брендів IKEA і H&M. частка ЄС в структурі українського експорту зросла з 40,5% до більше 42%. Кабмін схвалив проєкт угоди про створення зони вільної торгівлі з Ізраїлем. Фінанси. Співпраця з МВФ продовжена. Отримання кредитів дозволило міжнародним резервам України зрости до п'ятирічного максимуму. Нафтогаз відсудив 2 мільярди 56 мільйонів у Газпрома. А Ущадбанк відсудив 1 мільярд 300 мільйонів доларів у Росії. Рада підтримала перехід на середньострокове трирічне бюджетне планування. Спорт. Українець Олександр Абраменко здобув золоту медаль у фристайлі на зимовій олімпіаді. Фінал ліги чемпіонів відбувся в Києві, зіграв Реал Мадрид проти Ліверпулю. 17-річна українка Дарія Білодід стала наймолодшою в історії чемпіонкою світу з дзюдо. Українець Михайло Романчук виграв чемпіонат світу з плавання на дистанції 1500 метрів. Охорона здоров'я! Стартувала реформа фінансування охорони здоров'я, яка дозволила підняти зарплату лікарям, наприклад, у лікарні нової каховки, зарплата лікарів – 15-16 тисяч гривень, а в усіх Вінницьких лікарнях до 25-29 тисяч гривень. Освіта бюджет на освіту був більший на 53 мільярди гривень, а зарплати вчителів зросли на 25%. відсотків. Стартувала реформа нова українська школа. З 1 вересня усі перші класи навчаються за новим стандартом, спрямованим не на запам'ятовування фактів, а на розвиток компетентностей. Віра і церква, скасування листа 1686 року, яке надавало право патріарху московському висвячувати київського митрополита, зняття накладеної Москвою анафеми на предстоятелів УПЦКП «Філарета» і УАПЦ Макарія. Проведення об'єднавчого собору і обрання єпіфанія предстоятелем православної церкви України, Оборонна армія, новий закон про нацбезпеку, який адаптує українське законодавство до стандартів НАТО, нове вітання слава Україні у ЗСУ і Нацполіції замість радянсько-російського бажаю здоров'я. НАТО передало ЗСУ комунікаційне військове обладнання США безкоштовно надали Україні 35 пускових установок і 210 бойових ракет Джавелін, а також два патрульні катери класу Ісланд. Звичайно, це не все. Звичайно, можна знайти багато зради в тих самих сферах, але давайте цінувати позитивні зміни, які відбулися. Бо наступного року, через президентські та парламентські вибори, перемог буде однозначно менше як за якістю, так і за кількістю. Пенс триматиме вас і надалі в курсі справи. Якщо підпишетесь на канал та ввімкнете дзвоник, червоні пімпочки під відео ані важливе, ані цікаве не проскочить. Повз вас лінки на свіжі ролики будуть приходити вам у скриньку одразу після появи на каналі.